За рахунок міського бюджету у Хусті продовжують відновлювати дорожнє покриття. Щороку це близько десятка вулиць, на яких проводять або ямковий, або поточний середній ремонт. Цей рік не став винятком. Тож ціла низка хустських доріг наразі вже відремонтована, окремі ж у черзі. Ну, загальна цифра, що торкається поточного ремонту саме асфальтобетонного покриття або влаштування суцільного асфальтобетонного, що торкається напрямку поточного ремонту, це порядку 1,5 мільйона. Без розміток, без знаків, без пішохідних переходів, це виключно, що торкається ямковий ремонт і поточний ремонт суцільного покриття асфальтобетону. Виділена з казни сума щоразу коригується. На це є об'єктивні причини. Цю суму ми міняємо в залежності від бюджетних можливостей бюджетних призначень. Тобто, по можливості ми її змінюємо, додаємо, виходячи із тої можливості, які є наявні кошти для ремонтів. Тому що, враховуючи, яка потреба, скільки би потрібно відремонтувати дороги, їх у нас у місті багато і потреба серйозна. При сприятливих погодних умовах доводиться бачити роботу дорожників різних підрядних організацій одночасно. Звичайно, що кожна з них працює на своїй ділянці. Адже літа не так багато, аби встигнути зробити заплановане. Відрадно і те, що цього року стартувати з дорожнім ремонтом вдалося вчасно, без суттєвих затримок. Спершу ж на міських вулицях усували ямковість. З настанням сприятливих погодних умов провели дорожню розмітку і в частині осьової лінії, у частині пішохідних переходів. Наразі залишилося провести ще окремі роботи по влаштуванню пішохідних переходів на тих ділянках, де ми влаштовуємо уже розміточку із пластику. Поза як є окрема затримка у червоній фарбі. Щодо облаштування суцільного дорожнього покриття, то ці роботи вже проведені, до прикладу, на Маркуша, Київській набережній, Пироговій та Лесі Українки. Останню вже відремонтовану ми бачили на власні очі. Протяжність її невелика – 215 метрів, а 3 метри завширшки, і всього тут налічується 14 житлових будинків. Однак місцеві кажуть, що потреба у ремонті була неабияка. Ми обратилися в міську раду і попросили, щоб нам зробили хоча б асфальтне покриття. То вони нам пішли на зустріч. Тож рівненька дорога куди привабливіша і не лише для дорослих, а й для малечі. Ще тут збираються облаштувати узбіччя, підсипати щебеню і висадити нові дерева. Ще одна просьба, будемо просити, щоб поставили знак для тупік, бо тому що багато заїжджає, багато і поліцейські. Вже незабаром такою ж привабливою стане і кінцева частина ділянки, що на вулиці Керамічній. Мова про ремонт близько 114 метрів дороги. Наразі тут робота кипить. Майже планові завдання, ті, які були поставлені і визначені сесією, наразі виконуються, своєчасно і майже буде виконано в повному обсязі. Проводиться серйозна робота по розв'язках або влаштуванню кільцевого руху, це біля Рікового моста, на об'їзній, так, біля об'їзної, що торкається вже Львівська і Іза, і на виїзді це в напрямку Тячева.